А ось китайців до їжі приваблюють туалетами. У Піднебесній набувають популярності так звані санітарні кав'ярні. Столики схожі на зливальниці, стільці на традиційні унітази, а поряд з харчовими продуктами – стилізовані продукти травлення. Навіть їжа такого ж кольору і вигляду. Подібні апетитні меню є в Пекіні, Шанхаї і Гуанчжоу. Щомісяця туалетні ресторації відкривають десятками.